Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Рух ТВ, і це наша традиційна рубрика «Рух Фемелі». Сьогодні знайомлю вас ближче з сім'єю Романа Дідика. Ми в медичному центрі, адже йдемо дивитися, як Роман проходить свою реабілітацію і, власне, як проходить один з складних періодів в своєму житті. На жаль, сьогодні записуємо з тобою цей прекрасний випуск. На жаль, під час твоєї такої вимушеної відпустки ти проходиш реабілітацію. Давай зануримось в цю тему. Розкажи, як психологічно ти сприйняв цей період, такий, який вибив тебе з колії, з тренувального процесу. Як психологічно ти сприйняв от, власне, свою травму? Та, звичайно, чуть життя помінялось, бо воно вибило мене з колії, можна сказати, в фізичному стані, психологічному, моральному, але це футбол, і від того ніхто не застрахований, тому буду терпіти і робити все для того, щоб пошвидше зажилити травму. Я думаю, що ти вже розібрався в багатьох таких медичних термінах. Розкажи, наскільки важкою є травма, що кажуть лікарі? Ну, травма така не є легка, але, по словам лікарів, то мені ще повезло, могло бути там дійти до операції, а так розрив двох зв'язок, ну, кажу, могло бути гірше, дякую Богу за то. Ром, те, що травма була отримана під час якраз львівського дерби, під час такого принципового протистояння, воно якийсь відбиток наклало, власне, на те, що так от емоційно все сталося, ти отримав цю травму? Та я думаю, що ні, я думаю, що свій фактор відіграв поле, вже кінець матчу, поле таке чуть виске було. Я думаю, що в будь-якому другому моменті, що могло би бути по-другому. Якраз в момент, коли сталося це все на полі, ти розумів, що от ситуація така серйозна. Що ти відчув в цей момент? Чесно, під час травми я думав, що там в разів 10 гірше, ніж в мене є. Я відчув такий хрусть в нозі, зразу подивився на ногу, бо думав, що вона буде так висіти, але кажу, слава Богу, що так. Це вже десь третій-четвертий раз отак виклик збірну і зразу якась там травма, або проти збірної там грали, також зразу травми, не знаю. Як казав Куполовець, кому вже молитись, не знаю. Роман, хто перший тобі подзвонив, коли ти зійшов з поля? Я впевнена, що там телефон розривався і був червоний. Від кого ці перші слова підтримки ти отримав? Дружина. Дружина, зразу вже ту секунду, я тільки зійшов в роздівалку, дивлюсь, вже пише, там чуть не плаче. Дякую. Та, звичайно, відчуваю, бо я так, можна сказати, пересуваюсь на костилях, то вона мені завжди там щось то в ліжечку принесе, то в ліжечку, тому дякую їй. Я бачу, що попри травму, ти в прекрасному настрої, за це тобі великий респект, так що ти з позитивом до всього ставишся. І давай шукати цей позитив у всьому. Ти зараз маєш багато вільного часу, і очевидно, що зараз триває чемпіонат світу, і я впевнена, що ти багато часу проводиш за тим, що переглядаєш футбол. Отож, розказ, за кого вболіваєш, можливо, маєш своїх фаворитів, хто вони? Чесно кажучи, дивлюсь кожен матч, бо весь час там тільки зранку їжджу на процедури і весь день вдома, то дивлюсь кожен матч, не пропускаю, вболіваю за Аргентину. На жаль, вони перший матч програли, але бажаю їм удачі і перемоги. Романе, повернемось до травми. Ти кажеш, що твоя найбільша підтримка є дружина. Які от правильні такі меседжі, слова вона знаходить, або, можливо, це якісь такі така справа поведінкова, як вона зараз поводиться, як проявляється? Адже кажуть, що друзі проявляються в біді, але я впевнена також, що і в коханні теж проявляються не тільки моменти радості, так і перемог, а також такі моменти не дуже приємні. Ну, я свою дружину дуже сильно люблю, і вона відіграє дуже важливу роль в моєму житті. Вона завжди мене всьому підтримує, допомагає, ми завжди радимо, що з чим робити, тому дякую їй. Романе, я обіцяла тим лікарям, що багато часу не займу, залишаю тебе в надійних руках, роби процедури, а я з твого дозволу їду до твоєї коханої знайомитися з нею ближче, знайомити наших глядачів з твоєю Діаною і також дивитися, чим вона живе. А вже ввечері зустрінемось разом. Друзі, а вас беру з собою. Поїхали!
закрутитися. Спасе. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Наверх. Підтягнутись, підтягнутись. Раз, два, і... От так. І зразу підтягнути. І раз, і два, три, чотири. Випрыжка, стоїмо, спина, підтягнулися, всі черлі зробили. Дівочка, поділися історією, і чому ти обрала для занять саме черлідинг? Як довго ти вже тренуєшся, що подобається? Я займаюся черлідингом вже 2 роки. Чому я саме обрала вид спорту черлідинг? Бо це дуже популярний та унікальний вид спорту. Коли я прийшла на саме перше тренування, мені дуже сподобалося, тому я зараз займаюся. Діана Володимирівна, який вона викладач, який вона тренер? Дуже хороший та професійний тренер, який нам ставить дуже круті та класні вправи. Діана Володимирівна, частіше сувора така чи добра? Строга. Але як ти вважаєш, саме в такому спорті, в черлідингу, потрібно, от, щоб тренер був такий строгий? Так. Що вона вам цим хоче привити? Хоче, щоб ми більше старалися та робили дуже важкі вправи. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І раз, два, перші, другі, треті і вперед. Діана Володимирівна, твій тренер, розкажи про неї детальніше, що тобі в ній найбільше подобається. Яким вона є тренером для тебе? Вона буває інколи строга, але вона загалом добра, ніж строга. Сильно, сильно. І зараз через верх. Раз, два, три. Перетягнути ногу. Сильно. Рівняння, де? Раз, два. Наверх, наверх. І подумали тут, ніхто нікуди не спішить. Діана, ще не побувавши в тебе на тренуванні, на твоєму занятті, дивлячись, як ти гарно викладаєш діткам, помітила відразу 2 речі. По-перше, тобі скажу, що я максимально захопленні від твого заняття. Що помітила? Що, незважаючи на те, що ти такий досить строгий викладач, я так зауважила, тебе колосально люблять діти, і вони до тебе дуже тягнуться, і це дуже помітно. Як ти в собі поєднуєш оцю таку строгість, і попри те, діти тебе так сильно люблять? Дякую, що оцінили нашу роботу. Взагалі, до дітей треба так, деколи батогом, деколи пряником, як то кажуть. І насправді, я не є така строга, як здаюсь на перший погляд. І діти то знають, що я там можу крикнути, але то так. Там я раз крикну, раз похвалю і так далі. Тому якось я думаю, що це ще енергетика повинна бути. І в нас класна енергетика в залі, в нас дуже класний тренерський колектив, і всі один одного підтримують, і ми там за ручки перед змаганнями всі кричимо там Nancy Dolls. І я думаю, і від того все йде воно, і так виходить. Я бачу, що це такий спорт, який зараз набуває якоїсь такої великої популярності. Знедавна почала дуже стрімко набувати популярність. Взагалі, колись це було більше як група підтримки, і вже зараз воно переросло в професійний спорт. Мені подобається, тому що тут поєднюється і акробатика, і гімнастика, і танці, і виглядає, мені здається, круто. Дуже масові команди, є і дуети, і квартети соло, і дитина може в будь-якому напрямі себе проявити, бо в нас так само є там от з помпонами, називається данс, там джаз – це коли ми без помпонів, і хіп-хоп – це вже більш в широких костюмах, там в кросовках вони танцюють. І тут можна проявити себе взагалі, реально в різних напрямках, тому от… Подобається, я думаю, мені і дітям подобається. То, що діткам подобається, це однозначно, повірте, так видно по їхнім ученятам, коли вони просяться, а можна я це зроблю, а можна я це зроблю. Це справді дуже класно виглядає. Яка складність є в роботі з дітками? Адже я розумію, що, і всі, напевно, розуміють, що це дуже складний процес займатися з дітками. Вони всі різні, в кожного може бути різний настрій, різна історія, різні таланти і вміння. От, власне, в чому складність їх всіх, як окремих одиниць, зібрати в один колектив і тренувати їх разом?
Ну, скажу так, що коли я починала і починала тренувати ще маленьких дітей, таких 3-5 рочків, мені було дуже складно, і я не знала, як знайти підхід. І я попросилась, кажу, дайте, будь ласка, мені старшу групу, бо я не витримую. Зараз вже легше, зараз вже я і почала і тих тренувати, деколи допомагаю там з маленькими, то мені вже нормально. Ну, тоді я не могла взагалі, а старшому легше набагато знайти підхід, якось, я не знаю. І класно, коли вони бачать, наприклад, в нас є діти, які довше тренуються, і в них там чуть-чуть краще виходить, а ті дітки, які недавно прийшли, бо в нас є такі, що тренуються там 5 років, є такі, які там рік тренуються. І оці дітки, вони дуже тянуться до старших, там, до тих, що довше займаються. Діан, ти майстер спорту з художньої гімнастики. Очевидно, що це такий був складний шлях. От розкажи, будь ласка, про нього, як довго ти в цьому спорті, як все починалось і як, власне, все розвивалось? Ну, я прийшла в 5 років, мене привела мама, почала тренуватися. Спочатку там дуже великих надій якихось не було, там, не знаю, ходила так, для здоров'я. Поки подобалось, так і ходила. Потім в мене завжди був такий характер, що мені хотілося там ще і ще і ще. Я бачила, якщо в когось вийшло краще, то я хотіла так само робити, як той, хто робить краще. І воно мені пішло, і все було добре. Потім почався в мене перехідний вік. Це був такий найскладніший період, коли я почала набирати вагу. В мене така схильність до повноти досить, там гормональні збої почались. І в гімнастиці дуже важливо зберігати завжди форму, завжди бути худенькою, підтягнутою. Тоді в мене там були і зриви всякі, там я ходила, плакала, не знала, що мені робити. Але якось вона то все пережилася, слава Богу. І здобула майстра спорту, і все, вже щаслива. Із-за ваги в мене почались проблеми, вже і коліно почало боліти, і спина. І зараз воно мені все вилазить, тому що я зранку можу встати, в мене все позащемляє. Я кажу, Рома, в тебе травма, а в мене все болить теж. Власне, кожен вид спорту, художня гімнастика, точно так само, як і футбол, як і будь-який інший професійний вид спорту, коли людина повністю віддається там, своєму спорту, своєму заняттю, він в будь-якій мірі є травматичний. В меншій мірі, в більшій мірі. Ти на собі відчула, як професійна спортсменка, що це таке. Зараз твого коханого травма, важка травма. Пригадай, будь ласка, ті свої емоції, коли ти дивилася матч ФК Львова проти Руху, і коли сталася, власне, оця така проблема, біда, як ти відреагувала? Це, чесно, був жах. У мене взагалі, в Ромі часто бувають деякі такі травми, але, слава Богу, в нього зазвичай такі, що не дуже надовго. І в мене після того, як в нього там часто якісь травми були, вже перед кожною грою була така тривога. Я боялася, щоб хоч би все було добре. І тут вже вроді, ну, ми розстроїлись, бо вони програвали тоді, але я вже думаю, ну хай вже дограють. І якісь там 86-та хвилина. Я бачу, що він падає і кричить. Я берусь за голову, я сиділа там якраз з дівчатами, всі разом дивилися футбол. Взялась за голову, просто так, як на дивані сиділа, так і скотилася. Бачу, що він лежить на траві, там чуть ли не плаче, кричить, перевертається. Я зразу, в мене руки трясуться, в мене все трясеться, я не знала, що мені робити, взагалі куди бігти. І ще й бачила, що його вже несуть на одній нозі, він скаче з поля, то я вже поняла, що не просто там якийсь зайбій чи якась, ну, така легка травма. Це дуже важко, я не знаю, я чесно не думала, що це настільки важко це от все переживати. Мені здається, коли там я травмуюся, то не настільки боляче, ніж коли там травмується хтось з твоїх рідних. Діана, я сьогодні спілкувалася з Романом, і він, власне, поділився, що ти зараз максимально багато часу стараєшся і уваги йому приділити, і максимально допомагаєш, максимально його підтримуєш. От ці такі моменти твоєї підтримки, вони пов'язані з тим, що ти теж професійна спортсменка, ти розумієш, що таке травма в професійному виді спорту, наскільки це важко психологічно, і вибиватися з ритму, так? І, власне, в Рома був виклик в молодіжну збірну України. Це теж дуже такий вагомий момент. Вже не вперше в нього така історія, що він не може туди поїхати і змушений дивитися ті матчі по телевізору. Ну, оце, що за збірну, я взагалі не знаю, чесно. Я спочатку думала, що це не може такого бути, там, ну, раз травмувався при збірної, другий раз, то все нормально, там, більше такого не буде, ну, коли от вже там четвертий раз. І потім, ну, я вже навіть не знаю, що думати, як таке важливо, ну, може, якась реально недоля, там щось.
Роман сьогодні казав, куди, кому молитися, в яку церкву ходити. Я вже йому придумувала там червону ниточку носити, якийсь браслетик, посповідатися, сходити в церкву. Я не знаю, що йому треба зробити, щоб його то зняли, хто його там, може його хтось червить, хтось не дуже долюблює. Але ти знаєш, що я зауважила, що попри травму, от Роман, він завжди такий, що він максимально позитивний, так? Є складний етап, він його розуміє. Я не знаю, можливо, це твоя заслуга, що він такий в максимально наповненому крутому настрої, і я кажу, Ром, ну що, наскільки вилетів? Він каже, та вже там за тиждень робимо МРТ, все, я не хочу довго там лежати, все, я хочу тренуватись, буду закачувати травму, там заробляти і так далі. От це така якась лідерська його якість. Вона, мабуть, пов'язана з твоєю такою підтримкою. Ну, якщо чесно, я завжди говорю, що все, що не робиться, робиться на краще. Я кажу, ну в тебе зараз травма, а якщо б ти там поїхав і було б травма там на рік часу, бо в футболі може всяке бути. Я кажу, я завжди йому говорю, що значить так мало бути, значить, ну так сталося, значить то якийсь певний поштовх. Після травми можна ще сильнішим ставати і ще більше набирати сили і закачувати то все, і йти вперед до перемог. Юлія, пропоную поїхати до нас додому, Рома нас вже чекає. Робота вже на сьогодні закінчена, тому гоу. Їдемо. Ром, Діана, попри те, що ми зараз вимушені так всі бути без світла, так майже вся Україна, адже маємо неадекватного сусіда. Попри те, свічечка горить, і у вас вдома дуже гарна така затишна атмосфера. Це дуже відчувається, коли тільки заходиш в квартиру. Я так розумію, Діана, що ти відповідаєш вдома за атмосферу. Рома тобі в цьому максимально допомагає. Розкажіть свою історію, як зародилося ваше кохання, а вже потім поговоримо, в що воно переросло. Ну, взагалі, ми були знайомі з 8 класу, бо ми були однокласниками, ми вчилися в училищі фізичної культури. Але якось в школі не складалося, мені було не до того, я думаю, хоча залицяння були від Роми, так розумію. Та ні, ні, ну якось взагалі, я навіть не звертала на нього увагу, і він на мене теж, ну, взагалі такого не було нічого. А потім якось вже після закінчення 11 класу, у нас ще був випускний, я вже собі так кинула око, так думаю, нічого, так подобається, там думаю, симпатичні. І потім ми якось зустрілися на Новий рік, посиділи в компанії, після того списалися, там походили, погуляли туди-сюди і все. Була якась офіційна пропозиція стати Романовою дівчиною чи ні? Ну, чи як це вас відбувалося? Написав мені текст в інстаграмі, сказав, щоб ми зустрілися, погуляли. Там щось сказав, типу, давай, почнемо щось робити. Чужні хлопці. Кажу, то добре. Та й все. Ром, за там практично майже 2 роки ти наважився зробити такий серйозний крок і в такому дуже молодому віці. Наскільки це було свідомим рішенням для тебе? І як довго ти до цього йшов? Ну, наважувався я на цей крок, десь думав півроку, там радився з батьками, з рідними і підійшов до того рішення цілком свідомо. Діана, не лякало тебе це, що так швидко все відбувається? Ну, трошки злякало. Так, на день я так собі щось поплавила. Ми якраз тоді на морі були, я собі поплавила, так подумала, думаю, що ми робимо, то що щось дуже рано. А потім якось поняла, що ну, я того хочу, він того хоче, чого ні. А для тебе сам момент пропозиції, він був очікуваним чи не зовсім? Ну, були якісь такі натяки. Там він щось там міг сказати, таке ляпнути, ще щось туди-сюди, але так, щоб він там прямо говорив, що там ми їдемо на море, тобі зроблю там пропозиції, то такого не було. Скільки ти часу перебувала в такому стані шоку? Ну, я не знаю. У мене взагалі отак от спочатку був такий ступор, я не розуміла, що робиться, і якось так заспокоїлась, і ми потім вже прийшли в номер, і всі я скинула фотку там, і всі почали дзвонити, кричати, пищати, плакати. А ми двоє лежимо собі спокійно на ліжку, не розуміємо, що робиться. Там кіпіш, і сарам, і всюди. Але класно було. Ром, ви дуже швидко заручилися після пропозиції, так, пройшло 2 місяці, якщо не помиляюся. І у вас така унікальна дата створення нової сім'ї 22 лютого. 22.02.2022.
Отож, за два дні після того, коли ви створили нову молоду сім'ю, в нашій країні починається така біда, повномасштабне вторгнення Росії на нашу територію. Десь, напевно, не встигли ви посмакувати цим таким романтичним моментом створення сім'ї і відразу в такі страшні негативні емоції пригадали той період, як він у вас відбувався. Та звичайно, воно так зразу якось вдарило по нам, по нашій сім'ї новій, тільки створеній. Ми там планували вже і на літо весілля, але, бачите, прийшли до нас орки на нашу землю і всі плани наші зруйнували. Перші дні війни, то я пам'ятаю ранок, десь 5 чи 6 ранку дзвонить Дянина мама і каже, просинайтесь, війна почала. Ми такі, ну як війна почалась? Просинаємося, дивимося, всі тривоги. Якраз хотіли машину поїхати заправити на заправку, там черги просто кілометрові. І зібрали речі, поїхали в Брюхович. Попри те, до батьків, так? До батьків, так. Попри те, ви в новому статусі, в статусі вже сім'ї, тільки після одруження почали жити разом. Діан, тут, мабуть, швидше до тебе питання. Розкажи, як життя міняється, коли ти вже в статусі дружини офіційної? Життя в нас там не сильно змінилось в плані там якихось сварок там, чи щось такого. Там, я не знаю, ну як буває, кажуть, там після одруження зовсім інакша людина стає, там ти його не впізнаєш, там мене теж лякали. Подружки, типу, наш так ран, всяк таке. Але якось, ну, все добре було, мені подобалося, не знаю. Мені подобалося, що ми там засинаємо разом, просинаємося, сніданки, романтика туди-сюди. Може, то в нас ще перший рік якийсь там ще букетний період йде, а потім вже такого не буде. Я вже буду думати, коли вже на виїзд поїде, не подовше. Ром, тут питання більше до тебе. Буде ця романтика тривати? Я надіюсь, що так. Хто у вас в побуті за що відповідає? Ром, тебе є вимоги такі, що Діана повинна тобі готувати? Та ні, такого нема. Там раз Діана зробить сніданок, раз я. На вечерю тільки Діана робить, бо найбільше виходить. Ром, я сьогодні побувала на роботі в твоєї Діани і побачила, який вона трудоголік, як вона багато працює, наскільки вона викладається на своїй роботі. Наскільки для тебе цінно, що вона така повноцінна, сформована вже особа людини, яка дуже багато працює над собою, ще дуже багато свого таланту, своїх мінь передає майбутньому нашому поколінню. Я їй багато разів говорив, що бо вона дуже часто приходить після тренувань і зла, і змучена. Я їй часто говорю, звільняйся, кажу, на що тобі та робота? Ну, все нормально, і так живемо, нормально, спокійно. Але Діана хоче, то чого ні, молодець. Ще одна така, я вважаю, дуже вагома зміна в вашому житті. Ваша сім'я поповнилася, ваш є тепер маленький Тедік. І завдяки, до речі, цій сім'ї, друзі, тепер і в мене вдома є собака. Але зараз не про це. Розказуйте, як вже довго ваш Тедік і як ваше життя наповнилося радістю разом з ним. Тедік нас вже майже 3 місяці, 2.5 місяці. Ми його купили дуже спонтанно, так от щось день думали, та давай купимо собі собачку. Та що, ні, давай купимо. На наступний день знайшли, поїхали в Луз, зразу забрали. Життя змінилось, чесно, позитив. Приходиш додому, він там щось тебе погавкає на тебе, трохи повизує, покричить на тебе, але класно, дуже раді покупкою. Про цей побут, хто більше часу проводить з собачкою? Хто у вас, як ви там ділитесь, міняєте? Чесно, порівну, бо зранку я їду на тренування, Діана сидить з Тедіком, а після обіду Діана йде на роботу і я сижу з Тедіком. Які секрети ваших відносин і в чому оця така гармонія, на вашу думку? Любити один одного. Повна довіра, я думаю, що обговорювати всі проблеми, не стидатись, заговорити. Головне – говорити між собою, і все буде добре. Друзі, ось такі таємниці щасливих, класних відносин сім'ї Дідиків. Я вам дуже дякую за цей день, який ми провели разом. А вам, друзі, дякую за ваш перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і очікуйте наступних випусків. Па-па! Па-па! Па-па!